Привіт, Україно! Сьогодні у нас 21 вересня. Ну і що? І кидаємо ми вже пшеничку в землю. Ну не тільки ми, це сусіди в нас працюють. Ви достатньо часто питаєте мене, чи знаю я якусь надійну компанію по працевлаштуванню в Польщу. Так от, відповідаючи на ваші запитання, я рекомендую вам компанію Partwork, рекламу якої ви побачите за мить. Украинский номер телефону та посилання на веб-сайт можно знайти в описі до данного видео. Ищешь работу в Польше? Но вместо сказочной жизни за границей и высокой зарплаты тебе предлагают только платные услуги и вакансии? Ты пересмотрел сотни объявлений о работе и все еще не можешь определиться? Когда опускаются руки, на помощь всегда приходит Partwork. Мы предоставляем свои услуги бесплатно, в то время как в Украине они платные. Как нас найти? Звони по номеру, указанному на сайте, или пиши в любой мессенджер. Мы общаемся на 4 языках, абсолютно бесплатно предлагаем долговременную работу на срок от 6 месяцев с зарплатой от $1000. Бесплатно изготавливаем документы, полугодовое приглашение, годовое разрешение на работу от воеводы, а также карту побыта. Обеспечиваем жильем рядом с работой. При необходимости помогаем в изготовлении других документов, прописки идентификационного номера песель. И все, ты в Польше. Работаешь, получаешь стабильную высокую зарплату и всегда имеешь поддержку координаторов, которые общаются на твоем языке. Агентство трудоустройства и легализации Partwork. Твой надежный партнер в Польше. Не жди, звони или пиши сейчас, а также следи за нами в Фейсбуке. А ми отаким складом. Техніки нагнали сюди, дай Боже, всю, яка була. Ну майже, окрім машин. Отак, в причіп завантажили посівмат, добрива і приїхали. Розклалися. Колотим, виходить, то у нас сірка, та, що залишки були з весни. Це у нас пусті мішки, це у нас ось посівмат. Бігбеги 500 кілограмові, людські нарешті, з нормальним клапаном. Зараз покажу, до речі, тут один є пустий. Покажу, як повинен виглядати. Ось він. Ось він рідненький. Виглядає як треба. 150 діаметр, якби. Все нормально, все класно, все супер. Так, по посівмату, значить, тут у нас це після сої полиш. Сіємо кубус. Купили ми трошки на розвод еліти, неначе кубуса. Ну, вона вже у нас закінчується. Ми вже почали заправляти скагеном. Скаген у нас виглядає ось так, після протруювання. Ось так він виглядає. Крупненька, добренька. Так, 60 штук на метр, 15 міжряддя, але по кілограмам десь виходить кілограм 150. Ну, маса 1000, я так розумію, хороша. Непогана. Так, то у нас добриво, як же воно, болгарське якесь, по-моєму, 10-20-20. Отаке. Таке. Якість, так собі. Оце останній раз ми брали добриво на довір'ї, так би мовити. Ну, брали офіційно, з ПДВ, все, але без перевірки мішків. Кожен мішок треба щупати, кожен. Уроди такого наклали там. Зараз трошки граємося, там то розбиваємо, то підбиваємо. Ну як, воно ще не закам'яніло, але так. Так, гранулка є, все нормально. Але трохи якби таке грубувате. Ось воно так виглядає. Це те, що на землі розсипали. Ну, по крупності так, як селітра, можна сказати, але кульки такі нерівної форми, неправильної, скажімо так. Так, на полі що робилось? Дві дисковки, одна по гонам, друга по діагоналі. Більш-менш закидали нормально, але ну, зерно лягає нормально, якби в земельку, все непогано. Вологи, правда, в землі немає, тому якби, ну, таке, капало трошки, будемо ждати. Може піде дощик. Ну, сусіди поки не посіють, дощ не піде, то у нас є трохи цієї фори у нас є. Так, що ми? Ну, в принципі, я все показав так для початку, що там треба було, що робимо, як не робимо. Сподіваюсь, що коптером вийде політати. І далі, якщо по планам взагалі хочеться, по часу ми
Ну, десь, я думаю, встигаємо, може трошки і посіємо і після соняшників. Ну, це вже подивимося. Якщо ні, то і ні. Так, завершуємо ми посів даного поля. Далі вже нікуди не поїдемо, бо зривається дощ, по-перше. По-друге, дістала одна фігня, яка зветься добривами. Щоб їм хорошо жилося, як то кажуть. 18,5 тисяч за тонну з ПДВ. Я оце должен, оце відеречко, виходить, з однієї заправки. Одну заправку ми робимо десь 150 кілограмів. Оце зі 150 кілограмів, там кілограмів 5-6, оце фігні. Що вирішено? Вдома, ну от зараз знову таки дощ зривається, бачите, ну ми тільки за, якби, хай мочить те, що посіяне. Вдома візьмемо, пересіємо це все діло. Ну так само на решето, на все, бо це не діло, це реально якби ми дуже багато часу втрачаємо на оці всі іграшки, дуже багато часу, реально. Реально, нереально якби. Зробимо це діло. Бігбеги є ці хороші з-під зерна. У нас ми їх 10 штук брали, ще чимало є нових в запасі. В них попересіваємо і ними будемо тоді користуватися. Воно і легше буде, швидше заправка буде, ніяких решетців, ніяких нічого. Але життя навчає, що треба на майбутнє обов'язково перевіряти якість добрив, хоча б зовнішньо. Зовнішньо, в принципі, воно теж видно. Так, китайчик намагається намотати мотогодини, щоб пройти перше ТО. Знову ж таки, перше ТО номер 2, як то кажуть. Ну, скоро вже. Там, по-моєму, на даний момент зараз може десь 30 мотогодин, таке десь плюс-мінус, якби. Ось, це тут клинок у нас завершується, батько шукає, бо видно,
трошки багато поживних решток, але в принципі зерно нормально лягало. Може десь, звісно, і втрати є, але тим не менш ми на це дали 10 штучок зверху посівної. Так, зараз прикрию, напевно, зерно ще, яке залишилось, бо дощ підсилюється. Що хотів сказати ще, ввів я вас трошки в оману на рахунок добрив. Вони там не наче болгарські, але ось формула. Не 10-20-20, а 20-20 і 13 сірки. Отак от. Азот, фосфор і 13 сірки. Я ж кажу, брали, тому що те, що було в наявності у нас тут в місті, на Запоріжжі, на запорізькому складі. І тому така формула. Що я 10-20-20, не знаю, навіть не питайте, чому так. Оце ж колотимо це і додаємо трошки оту сірку, що була ще. Я думаю, багато сірки не буде, але плюс там же ж, по-перше, і азотик ще є, не одна ж сірка, бо якщо його залишити на наступний рік, йому буде кришка. Так що так. Нормально, вибачаю, що не зміг. Хотів показати, як ми там завантажуємося. Не вийшло сьогодні це зробити. Ми далі будемо знімати ж відоси. Можливо, де і в прямому ефірі познімаємо, де інтернет буде більш-менш нормальний. А ні, значить відео звичайним. І там вже покажу. Бо сьогодні така погодка, якби не з руки. І добриво трохи, якби, настрій, знаєте, зіпсувало настрій. Трошки головняка. Ми б вже годину, напевно, назад вже були б вдома, а тут то те, то п'яте, десяте, ось тобі і виходить. Так що так. Добре, на цьому буду завершувати. Гази, я думаю, зрозуміли. Дату поставили для себе і для вас, коли сіяли, і також яку пшеничку тут сіяли, бо ми самі, буває, плутаємося, на яких полях де що сіємо. Але тут у нас посіяний звідтіля зліва кубус, а далі скаген. І будемо бачити, що на наступний рік тут виросте. До побачення.